продолжении темы. Сегодня стало известно о том, что Януковича вызывают на допрос как подозреваемого в деле о государственной измене. Беглого президента ждут в следственном отделе военной прокуратуры ГПУ 5 и 9 декабря. Напомню, накануне во время видеодопроса генпрокурор Украины Юрий Луценко объявил подозрение Виктору Януковичу. Его обвиняют в государственной измене и развертывании агрессии против Украины. Янукович, пребывающий на территории Российской Федерации, 1 березня 2014 року підписав лист на ім'я президента Російської Федерації Путіна, в якому запросив президента Російської Федерації Путіна ввести на територію України окупаційні війська Російської Федерації. Слідство вважає, що дії Януковича цілком підпадають під дію зазначених найважчих статей Карного кодексу України.